пас корів і зник. На Рівненщині мати шукає свого сина. Жінка впевнена, нащадка вже немає у живих. Щоправда, де його тіло і як він загинув, достеменно не знає. Про розшук Андрія Старкова ми повідомляли у попередніх випусках програми «Патруль». 48-річний чоловік зник ще у липні цього року. До цього часу про його місце знаходження нічого не відомо. Того дня чоловік разом з матір'ю перебували у селі Вільгір Горщанського району. Односельчанин попросив Андрія допомогти пасти корів. І він раненько став, мені їсти зготовив, сам поснідав і пішов. Зі слів жінки, син повернувся додому по обіді, дав хворій матері ліки і сказав, що знову йде на пасовище, бо односельчанка принесе поїсти. Це була остання зустріч матері та сина. До мене прибігли ці з другої вулиці з цього. І сказали: «Марія, не переживайте, бо Андрія нема, Андрій втопився». На березі річки знайшли одяг Андрія Старкова, також телефон та гроші. Місцеві мешканці відразу почали прочісувати берег річки. Втім, утопленика не знайшли. Їдемо, бо Андрій десь пропав, не знаємо де, і треба йти череду пасти. То ми сіли в машину, поїхали і пасли череду. Обшукав я, ходив до самого Бухарева, рибу ловив. Сусід мій недалекий, кажу: «Ти не бачив, нічого не пливло такого». Каже, що ні, ще сміється з мене, що, кажу, нічого не пливло, нічого. Марія Старкова переконана, добровільно її син у воду не поліз, адже того дня було холодно і він не вмів плавати. Він прийшов до мене, я ще йому попередила, кажу: «Сину, дві сьогодні Петра, до води не лізь». Він каже: «Мамо, така холодіна, що я плаща себе не скидаю. А ти хочеш, щоб я йшов у воду». Жінка переконана, що її нащадка побили і вкинули у річку. Втім, хто – не знає. У цьому її запевнили як екстрасенси, так і власний сон. Приснилось мені, що він прийшов до мене в тій одежі, як він пас. І каже: «Мамо, пробач мені, я не винуватий, мені помогли». Я думаю, що він там сам не був. Бо я ходила, їздила в Славуту, до страсенця, мені сказали, що він побитий. Того дня Андрій пас корів з односельчанином. Марія Старкова каже, останній щось приховує. Можливо, саме він побив і вкинув у воду зниклого. Однак Микола все заперечує. Ніхто не бив його, ніхто не бив. Я йшов в магазин, я йому ще казав, кажу: «Андрій, кажу, не лізь в воду, що я не поліз, не поліз». Я прийшов з магазину, он я свідки, хай люди скажуть. Я прийшов і кажу, що бачу одежу, а його немає. Жінка односельцю не вірить. І ой, ти пішов. Мань, як слухай ти слаба, сюди. Ти йди дурку полічися, мань. Як ти добре, слаба, піду. То йди полічись дурку. Добре, я де? Піду. Слухай сюди. Де полічися, і до мене не чіпляйся. Коли стало відомо про зникнення чоловіка, на місце події відразу приїхали працівники міліції. Втім, Марія Старкова каже, спершу правоохоронці прочісували берег. А ось вже 4 місяці її сина ніхто не шукає. Сосенюк слідчий. Я до Сосенюка. Він каже, нема тіла, нема діла. Буде тіло, буде діло. Правоохоронці все заперечують, мовляв, людину шукають, майже впевнені, що це був нещасний випадок. І до зникнення Андрія сторонні особи не причетні. На пошук Старкова, як у день зникнення, так і після цього було задіяно особовий склад райвідділу, громадський, застосовувалася кінологічна служба, а також рятувальники. Не вдалося встановити його місце знаходження. Однак розслідуванням також не встановлено будь-яких даних щодо можливої причетності сторонніх осіб до вчинення злочину щодо Старкова. Основною версією, яке розглядає слідство, є його утоплення у річці Горині. І додають, кримінальне провадження не буде закрите, поки не знайдуть тіло. Матір зниклого чоловіка також не втрачає надії відшукати свого сина. Вже не вірить у те, що він може бути живий. Постійно ходить понад річкою з надією знайти нащадка. Я сама одна. Такого сина я потеряла. Не так вже зараз бідую.